Будинок номер 33 по вулиці Українській, навколо якого об'єднались інші 10 багатоповерхівок, розташований у центрі Енергодара. На прибудинковій території зі старої тротуарної плитки, розібраної біля крамниці, що неподалік, прокладені пішохідні доріжки. Підрядник облаштовує їх на місці стежок, протоптаних місцевими жителями. У під'їздах – датчики руху для регулювання освітлення. Біля ліфтів – ємності з антисептиками. На перших поверхах – скриньки для пропозицій від містян щодо господарської діяльності в об'єднанні. А почалось все зі створення суспільної бібліотеки в одному з під'їздів будинку, каже місцева жителька Валентина Голованова. Книжками з домашніх колекцій власники квартир наповнили полиці, облаштовані на першому поверсі перед ліфтом. Нині бібліотекою користуються мешканці всього двору. Гоголь, посмотрите. Класика, пожалуйста. Шлях до створення асоціації був непростим, каже голова першого ОСББ Віра Котелянець. Доводилось переконувати місцевих жителів щодо переваг самостійного господарювання у власному будинку. Намітили собі цілі, що нам треба пройти по всіх квартирах і зацікавити людей цьому. Тому що перші збори, які ми зібрали, там дуже мало було людей, і більше прийшло тих, хто були проти, Баба Яга проти, знаєте. У травні 2016-го в ОСББ об'єдналися спочатку дві багатоповерхівки, а в листопаді 2018-го почали повноцінну господарську діяльність. Отремонтували підвал. Невозможно було зайти. Відремонтували підвал. Раніше неможливо було зайти в під'їзд. Неприємні запахи доходили аж до 9-го поверху. Зараз немає. Таргани нас просто з'їдали, а тепер все чисто. Згодом бажання об'єднатися висловили мешканці навколишніх будинків. Ми вже відремонтували каналізацію, оскільки вона була в жахливому стані. Щоб зайти в підвал, наші сантехніки взували чоботи. Також відремонтували ліфти, зробили енергозберігаюче освітлення. Оскільки коштів на все це бракувало, увійшли в асоціацію. І мешканці сусідніх будинків, можна сказати, надали нам фінансову допомогу. А торік восени зареєстрували асоціацію об'єднань ОСББ «Дія». За словами юриста Артема Дубкова, принцип розподілу фінансів у ній такий самий, як і в межах одного ОСББ. Однак спільний бюджет дає можливість надавати грошову допомогу іншим будинкам для виконання вартісних ремонтних робіт. Один будинок може бути з розрахунком плюсовим. Тобто там на люцьовому рахунку зберігатись кошти там у розмірі 40-50 тисяч гривень. Інший будинок має мінусовий балансовий рахунок, але у сукупності вони друг друга дорівнюють, і гроші є постійно на проведення поточних чи капітальних чи аварійних будь-яких робіт. Розумієте? Як ви потім відшкодовуєте ці гроші? Щомісячними внесками. Однак реєструвати нові ОСББ часто доводиться за межами Енергодара, каже Артем Дубков. Енергодарський міськвиконком не сприяє. Постійно відмови. На моє глибоке переконання, це причини надумані. Чому така політика місцевої влади, я не можу коментувати це. Але ми реєструємось. Місто Васильівка, місто Дніпрорудне, селище Велика Білозірка, місто Кам'янка-Дніпровська. І це, ну, звичайно, накладно, довго. Ми маємо туди їхати, маємо брати купу документів. Прокоментувати, чому місцевим жителям легше зареєструвати нове ОСББ не за місцем проживання, в Енергодарській міській раді журналістам Суспільного відмовились. Не хочу коментувати, тому що це орган, який приймає сам рішення, ніякого влияння. На це я не можу оказати. І не оказую, і не маю права на це. А представники асоціації «Дія» після зняття карантину планують розпочати капітальні ремонти в під'їздах своїх будинків. Коли припиниться цей карантин, ми будемо діяти далі і збирати всіх тих, хто хоче до нас приєднатися. У нас є у кожному ОСББ в Вайбері група, в якої ми спілкуємося, і я бачу всі потреби, всі проблеми цього будинку, любого. Тому в даний час це доволі не важка робота, так скажу. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.